Заняття спортом у цьому навчальному закладі у пріоритеті. Зараз різні секції у ліцеї відвідують майже 200 учнів. Охочих було б набагато більше. Відтепер тих, хто займатиметься спортом, значно побільшає. Сподіваються і учні, і вчителі. Завжди в пріоритеті розвитку нашого ліцею був спорт. Крім того, що ми проводимо заняття фізкультури нашого ліцею, ще дуже часто на базі нашого закладу працює спортивна школа, яка також проводить тут свої заняття. І, звичайно, ми дуже раді, що нам створюють новий стадіон, футбольне поле, міні-поле і інші також площадки, які допоможуть розвивати учням свої спортивні вміння. Новий стадіон фактично зводять з нуля. Екскаватори розвозять пісок та щебень. Підрядники вже облаштували основу майбутніх футбольних полів. Їх буде два – велике та маленьке. Наразі з'являться і нові спортивні майданчики для занять волейболом, баскетболом, тенісом. І всі з безпечним покриттям. Раніше був такий не очі стадіон, грали в футбол, то нога, то м'яч, ну неудобно летіла, а зараз будемо ждемо новий стадіон, хороший, класний, все покрите, все м'яко, а то було як земля відбита, як камінь. Так, да, я грав на змагання, їздив, там просто супер було, а приїжджаєш сюди якось не очі, ну ждемо нові. Якщо є база, де займатися, то вже буде це набагато краще, що на як ото підґрунтя вже є, і діти, звичайно, ну більше місця. Де буде займатися, на групи ми ділимо, займаються за інтересами. Нове покоління требує нового, і ми надіємося, що так і буде, що діти більше будуть займатися спортом і на цих площадках. На новому стадіоні зведуть смугу перешкод. З'явиться зона для стрибків та бігові доріжки. Будівельники працюють злагоджено, аби здати об'єкт у визначений термін. А спортсмени з нетерпінням чекають на його відкриття. Я полюбляю грати в волейбол, навіть трішки в футбол грала, їздила змагання з волейболу, також в нашому другому ліцеї проходили змагання, займали перші місця. Ну і сподіваюся, що будемо далі розвиватися і будемо отримувати призові місця. А тепер у нас буде багато місця, буде більше різних площадок, таких як волейбольні, баскетбольні, тенісний корт. Для настольного вуличного тенісу буде площадка. Діти зможуть вибирати собі любий вид спорту і ми будемо їм в цьому допомагати. На новому об'єкті все зводиться за сучасними технологіями. Учні, які їздили на змагання до Дніпра, пригадують, займалися на сучасних та безпечних спортивних об'єктах. Такий стадіон тепер з'явиться і у другому ліцеї. Всього тут навчається 600 учнів, тож з його появою у цьому навчальному закладі спортсменів значно побільшає. Альона Іванова, Олексій Букреєв, новини 9 каналу.